«За світлом» – душевна та глибока композиція, яку співак, соліст гурту «Руснаки», присвятив 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді, з'єднанню гірсько-піхоти сухопутних військ України. Композицію чоловік написав у перші дні війни, аби підтримати наших захисників. Цю композицію написав у перші дні війни. Спочатку під гітару і буквально навіть не чекав аранжування, нічого, таку акустичну версію зразу виставив в YouTube для того, щоб підтримати дух всіх наших хлопців і дівчат, які стали на захист України. І думав, що це, і думаю дотепер, що ця пісня буде їх надихати на боротьбу. Світло у пісні Олексія Тулюка – уособлення тієї правди, за яку бореться український народ. Тому цей образ є ключовим. Композиція має такий яскравий рефрен, такий приспів. «Йдемо за світлом тисячі нас, тихим вітром волі вже час». Саме ці слова, ці рядки у мене виникли першими у свідомості, в думках. І я вважаю, що вони дійсно потужні, адже світло – це та правда, яку ми відстоюємо. Це свобода, це незалежність нашої держави. Ми захищаємо свій народ. І тому правда на нашому боці. І тому я вірю в нашу перемогу. Наступним образом є вітер. Співак розповідає, що кожні слова у пісні мають своє особливе значення. Адже вона присвячена особливим воїнам. 128-й окремій легендарній закарпатській бригаді. Чому тихий вітром? Тому що хтось би сказав, що тут якийсь такий символ, що треба шалений вітер, треба щось. А мені саме образ тихого вітру більше імпонує, тому що ми бачимо, що зараз війна якраз перейшла в таку останню стадію, коли кожна дія повинна бути виважена, усвідомлена. І тільки так ми зможемо перемогти. Адже ця війна і наш захист не завершиться, навіть коли ми звільнимо всі території. Це вже не перша композиція, випущена автором з часів війни в Україні. Пана Олексія вразили події у Маріуполі. І тому весь свій біль він зобразив у пісні. Композиції «Жалю» та «Печалі». Наступна пісня, наступна композиція була «Маріуполь». Тому що цю тему, це місто багатостраждальне, яке ми вже зараз розуміємо, що, умовно кажучи, страждання ще не завершилися. Адже наші хлопці у полоні, і поки вони не повернуться до своїх рідних, ми не можемо сказати, що все в порядку. Із Азовсталлю, із Маріуполем, із гуманітарною катастрофою, яка там трапилася, і яка далі триває. Тому я не міг не відгукнутися на ці події. До речі, можу сказати, що це була пісня, дійсно така теж від душі, від серця, це особлива пісня, це пісня молитва. І так як Папа Римський назвав Маріуполь місто Марії, дійсно, історично, ми знаємо, що це місто так і назвали. І тому для мене це стало таким знаком, символом свого роду. Мистецтво в умовах війни – воно вже інше. Творити зараз дуже важливо, каже Олексій Тулюк. Тому якщо є така можливість, створювати нові композиції треба. Адже потрібне слово у потрібний момент може надати наснаги та надихнути боротися далі. Тому ті люди, митці, які зараз можуть творити і презентувати нашу культуру в Україні і світі, це так само свого роду герої, я вважаю. Хтось може, хтось не може, це не важливо. Головне, що ми відчуваємо єдність. Люди мистецтва, люди творчості, вони відчувають один одного, підтримують.